7 жовтня по всьому світу розпочалася акція «Достойна праця» про достойну працю і достойне життя. Я хочу розказати про те, що ми робили в Києві. Ми пройшлися ходою від будівлі Федерації профспілок України до будівлі найбільшого об'єднання роботодавців України ОСПП. Там ми спалили наш чорний конверт з чорною заробітною платою. Ми хочемо, вся молодь профспілок України, всі профспілки хочуть сказати, що для нас достойна праця – це не лише достойна заробітна плата та безпечні умови праці. Для нас достойна праця – це достойне відношення до нас самих. Ми повинні заробляти стільки, щоб жити достойно. Нашими руками створюються всі прибутки в нашій державі і у всьому світі. Достойне відношення до самих себе – це достойне відношення до нас. Єднаємося до профспілок і солідарність назавжди. Успіхів!